Нову амбулаторію відкрили сьогодні у Київській області. Медичний заклад оснастили найсучаснішим обладнанням. На відкритті побували наші кореспонденти. Цифровий рентгенапарат, електрокардіограф із вбудованою телеметричною системою, найсучасніші апарати для фізіотерапії – все це є в новій білогородській амбулаторії. Навкруги лікарні – сосновий ліс. Відвідувачі жартома кажуть, медзаклад схожий на санаторій. Амбулаторія оснащена усім необхідним для надання первинної медичної допомоги пацієнтам. Є все необхідне обладнання, проводяться всі аналізи згідно переліку гарантованого МОЗ. Також у нас є портативні електрокардіографи. Вони збудованою телеметричною системою, що дає змогу записану електрокардіограму передавати до Київського обласного кардіодиспансеру і за необхідності отримувати консультацію лікаря-кардіолога. Ідея створити сучасний медзаклад належить голові районної держадміністрації Мирославі Смирновій. У 2015 році стара білогородська амбулаторія вщент вигоріла. Мирослава була очевидцем пожежі. І це був перший день, коли ми познайомилися з новообраним сільським головою. І ми, от це було таке наше знайомство, і ми от в такий кризовий період ми прийняли таке рішення, що вони, організовуючи земельну ділянку сільською радою, знаходять гарне місце, а ми максимально будемо сприяти для того, щоб виділяти фінансування. Так, райдержадміністрація виділила 58 мільйонів гривень, близько 5 мільйонів із сільського бюджету. І ось через 2 роки нова амбулаторія. Усе завдяки реформі децентралізації, яка дозволяє залишати кошти на місцях і витрачати на власний розсуд. Децентралізація – це велика справа, і вона надала потужну можливість органам місцевого самоврядування відчувати себе більш самостійними, більш вільними у виборі об'єктів для будівництва, капітального ремонту, реконструкції. А ще поряд з амбулаторією завели житло для лікарів. Користуватиметься послугами білогородської амбулаторії близько 11 тисяч жителів села та навколишніх населених пунктів. Ірина Розова, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».